мог бы задать вопрос. Ви знаєте, ми зараз проходив судовий процес над садовником, проходив принаймні. І ми пересікалися з беркутівцями у залі суду, де вони себе ведуть досить так нагло і кричать «Слава Беркуту!». Це вони, які стояли і стріляли в беззбройних людей. Вони зараз приходять і заявляють, що «Слава Беркуту!», що вони невинні і всі пухнасті і білесенькі. Я запитуюся, вони проходять у зал засідань по посвідченнях Міністерства внутрішніх справ. Нас, родичів, можуть пустити, можуть не пустити в зал засідань. А вони проходять нагло і впевнено. Значить, я виходить, тепер я плачу зі своєї кишені зарплату цим міліціонерам, м'яко сказано, щоб вони вбивали наших родичів. Як це? І ви розказуєте, що це ви проводили правопорядок?